Слава Україні, хлопці. Вдалося виростити такий кріп. Потрібно знайти на нього клієнта. Поможіть продати кріп. Кріп непоганий. Тут підійшло 10 сотиків. Потім за 2 тижні знов 10 сотиків. От меншого. От 10 сотиків меншого кропу. І тут 10 сотиків все меншого кропу. Можливо, хтось ти його на ринок, на свіжу продукцію, на пучкову зав'яжу. Можливо, переробка приправи. Хтось займається. Просто в мене вкрали телефона, і там було багато контактів. Тепер треба, треба відновити всі контакти людей. Кріп, в принципі, нормальної якості. Гарний кріп. Зелений, все. Капітальний кріп. Вже готовий до зрізу. Вже навіть, якщо будемо в'язати в пучки, то вже отаке во. Таке во я вже в'язати в пучок. Ну, в принципі, не буду. Його просто буде відкидалося. А якщо на переробку комусь потрібно, то, в принципі, думаю, на переробку і так піде. Дзвоніть, інтересуйтеся, хлопці. Треба продати, шкода просто, щоб урожай не переріс.